Добре. Є документи? Є. У вас пасажир повний? Повний. Автобус де ходить, знаєте? Огляд? Де? Який такого? Такого відміни. Протокол перевірки технічної. Якщо не використовувати комунікаційні методи, то що? Ні? Автобус де? Має бути обов'язково. Ви можете мати свою думку, якщо щось не проблеми, то знаєте, що Автобус де має бути обов'язково. комерційною Скільки у вас метою пасажирів? транспорт не використовується. А з якої? Для власних потреб, ви знаєте? Хто вам таке казав? Я вам таке кажу, згідно законодавства. Добре. Якщо ви маєте Перший раз вас пане... Та не перший раз, а не другий. Є такий закон, розумієте? Який? Такий, якщо ви маєте Що ви супроводний говорите? протокол. На другий раз складемо. На перший раз... Не треба мене вчити, хлопці, я добре це знаю. І вам всього доброго. Помни, що?